Земля – це домівка для мільйонів видів. Але що може жити за її межами? У Всесвіті існує безліч планет. Якщо життя існує навіть на частині з них, тоді Всесвіт, напевно, справді живий. У всіх живих істот схожі потреби. Харчуватися, розмножуватися, еволюціонувати, застосовуючи закони земного життя до решти Всесвіту, можна уявити, яким могло бути життя у чужих світах.